Студенти Кіровоградської льотної академії склали присягу на вірність українському народові. Подію приурочили до Дня авіації. Ще в закладі з'явився літак-музей. Його вже відвідала Віра Шестакова. Військову присягу складали студенти, які навчалися за програмою підготовки офіцерів запасу на кафедрі військової підготовки Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету. На вірність українському народу присягали 152 юнаки. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Всі ці хлопці – студенти льотної академії Кіровоградського технічного та педагогічного університетів. Це є завершальним етапом військового навчання за програмою офіцерів запасу. Далі вони, хто вступив на навчання на магістра-спеціаліста, продовжують навчання, вони отримали в червні місяці дипломи бакалавра, хтось не продовжує навчання, протягом місяці вони будуть атестовані в первинні офіцерські звання молодший лейтенант наказом міністра оборони, і далі в кожного складається своє життя. Цього ж дня у льотній академії відкрили літак-музей. Кошти на його реставрацію зібрали колишні студенти. Це реальний літак, який літав і відпрацював, як кажуть, чесно, на підготовку авіаційних фахівців у нас в навчальному закладі в той період, коли навчальний заклад називався Кіровоградське вище льотне училище. І випускники навчального закладу, які в цьому році святкують 30-річчя, зібрали кошти для того, щоб його пофарбувати. Ан-24 розташований на алеї авіаторів. Тут він стояв і раніше. Втім, був у занедбаному стані. Студенти вирішили привести його до ладу. Після кількох місяців роботи Ан-24 отримав друге життя. Тепер зазирнути всередину літака може кожен охочий. Приємно, що можна зайти, побачити. Все-таки не в кожного є така можливість. Я, наприклад, вперше в цьому літаку була. Мені було приємно. Приємно його взагалі ухожений такий внутрішній стан. Тут планують влаштувати екскурсії для школярів. На великих екранах моделюватимуть польоти, близькі до реального часу. Керівництво льотної академії сподівається, що алея стане улюбленим місцем зустрічі не лише авіаторів, а й тих, хто тільки-но мріє пов'язати своє життя з небом. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.